Великоднє перемир'я не настало, бойовики продовжують стрілянину. Гонка озброєнь? Без проблем, але ми переможемо. Стали відомі подробиці розмови Трампа з Путіним. Інтернет-зв'язок четвертого покоління у 20 містах України запустили 4G. Ці та інші важливі теми уже зараз у випуску новин на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. План перехоплення оголошено у Харкові. У місті шукають злочинців, які цієї ночі з автомата розстріляли відвідувачів одного з ресторанів. Поранені отримали двоє чоловіків. Один з них помер у лікарні. Нападники з місця злочину втекли, полишивши зброю. Поліція порушила кримінальну справу за статтею «Умисне вбивство». Великоднє перемир'я, про яке домовилися у Мінську, мало від опівночі розпочатися в зоні АТО. Утім, бойовики, як завжди, знехтували домовленостями. Від опівночі двічі вони відкривали вогонь по оборонцях Авдіївки та опитного зі стрілецької зброї. Ну, а тим часом у Міноборони України заявили про готовність нашої сторони до цілковитої тиші на лінії розмежування. І загалом за минулу добу майже 60 ворожих обстрілів, троє українських військовиків поранені, вони в шпиталі. Найгарячіше на Донецькому напрямі. Околиці Широкиного та Павлополя російські окупанти обстрілювали з потужних мінометів, а з БМП гатили біля Талаківки та Гнутового. У районі Новотроїцького бойовики випустили протитанкову керовану ракету. ОБСЄ планує відкрити на окупованій Донеччині нові патрульні бази. Про це повідомив перший заступник голови місії в Україні Олександр Хуг. Він зазначив, що за планом бази розташують у двох районах поблизу лінії зіткнення, наприклад, біля Докучаєвська, а ще біля неконтрольованих ділянок кордону з Росією, неподалік Новоазовська та Амвросіївки. Це дозволить місії висвітлювати повну картину того, що відбувається на окупованій території. І зараз ОБСЄ узгоджує це питання з ватажками бойовиків, ті ще не надали спостерігачам повного доступу, зазначив Хуг. Юлія Скрипаль, дочка екс-полковника ГРУ Росії, опритомніла. Про це повідомили британські медики. Жінка може розмовляти, самостійно їсти і пити, і швидко йде на поправку. Більше жодних деталей про її стан не розкривають, але наголошують, що він уже не критичний. А от життя її батька досі в небезпеці. Нагадаю, Сергія Скрипаля та його доньку знайшли напівпритомними у Солсбері 3 тижні тому. Експертиза показала, що обох отруїли нервово-паралітичною речовиною «Новачок» російського виробництва. Росія продовжує самоізолюватися. Так, у Державному департаменті прокоментували так звані дзеркальні заходи Москви у справі Скрипаля. Мовляв, Кремль замість пошуку діалогу зі Сполученими Штатами прагне загострення ситуації. І напередодні міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров заявив, що Росія вийшла 60 американських дипломатів і закриє Генеральне консульство США у Петербурзі. У відповідь Вашингтону, який днями видворив 60 російських дипломатів через отруєння колишнього розвідника РФ Сергія Скрипаля у Лондоні. Сполучені Штати та ще 28 країн світу у такий спосіб висловили солідарність із британським урядом, який вбачає слід Москви у нападі на Скрипаля та його доньку. І загалом з країн відрядили майже 150 російських дипломатів. Хочеш гонку озброєнь? Ми можемо це влаштувати, але я переможу. Таке, за інсайдерськими даними NBC News, заявив Дональд Трамп Володимиру Путіну, коли минулого тижня телефоном вітав того з перемогою на виборах. Видання з посиланням на свої джерела у Білому домі зазначає, поки що Трамп не хоче сваритися з Путіним публічно. До слова, після тодішнього дзвінка він заявив пресі, що це була дуже добра розмова. Як відомо, американський президент почав переглядати своє ставлення до Росії після ядерних погроз Путіна, зроблених під час виборчої кампанії.
Russia Today викинули із сітки мовлення у Вашингтоні. Російський пропагандистський телеканал не транслюватимуть в американській столиці вже з 1 квітня. Головний редактор Маргарита Сіманьян бідкається, мовляв, це пов'язано зі статусом іноземного агента. Нагадаю, після реєстрації Russia Today як іноземного агента в листопаді 2017 року усі програми телеканалу почали маркувати як пропаганду іноземного уряду. Це стало відповіддю на втручання Кремля у президентську виборчу кампанію 2016 року. Варшава посилила контроль на кордоні з Україною через вірус африканської чуми у свиней, який шириться у Польщі. Митники вилучатимуть продукти харчування тваринного походження, які можуть бути заражені вірусом, і наголошують, посилений контроль необхідний саме у передсвятковий період, коли зростає прикордонний рух, а вже восени Польща почне будувати паркан на кордоні з Україною та Білорусі, аби запобігти міграції диких кабанів і відтак поширенню захворювання. Від сьогодні в Україні стартують масові перевірки пожежної безпеки. Інспектуватимуть торгові центри, кінотеатри, школи та дитячі садки. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман за підсумками наради з головою Держслужби з надзвичайних ситуацій. Якщо підприємці перешкоджатимуть інспекторам, можна залучити силовиків. Водночас прем'єр попередив, перевірки не мають стати інструментом тиску на бізнес. Нам не треба ні штрафні санкції. Нам треба безпека людей в цих закладах. І тому дуже важливо, щоб ви швидко працювали, давали свої рекомендації. І ці рекомендації мають представниками бізнесу виконані бути дуже швидко і якісно. І якщо хтось в гонитві за гривню додатковою хоче захаращити свій заклад додатковими конструкціями, які обмежують план евакуації і так далі, ось з тими треба дуже жорстко потім поступати. В Україні сьогодні запускають 4G. Інтернет-зв'язок 4-го покоління з'явиться у понад 20 найбільших містах країни. Деякі мобільні оператори зазначили, що 4G вже є у Києві, Львові, Харкові, Дніпрі, Полтаві, Сумах та Одесі. Поки що покриття точкове, а основне почнуть розгортати вже у липні. Нагадаємо, мобільні оператори купили частоти 4G у діапазоні 1800 та 2400 МГц на аукціоні, за що у сумі заплатили державі 7 мільярдів 890 мільйонів гривень. Надія Савченко залишиться під арештом. Апеляційний суд напередодні відхилив клопотання про зміну запобіжного заходу. Нагадаю, Савченко взяли під варту минулого тижня без права на заставу. І це рішення апеляційний суд залишив без змін. Тож підозрювану у плануванні державного перевороту Надію Савченко триматимуть у СІЗО щонайменше до 20 травня. Скандал у столичній лікарні «Охматдит». Там прокуратура розслідує крадіжку медикаментів. Слідчі твердять, медсестри і завідувачка складу буцімто присвоювали ліки, призначені для маленьких пацієнтів. Деталі цієї історії далі у випуску. Спочатку слідчі прийшли з обшуками тільки в одне відділення і виявили нестачу 10 найменувань препаратів. Деякі з них мають у своєму складі наркотичні речовини. Тоді вирішили перевірити і решту відділень «Охматдиту». Установлено, що впродовж 2012-2015 років вказані медичні працівники привласнювали лікарські засоби, які призначалися для пацієнтів цієї лікарні. Відтак, у 6 відділеннях були виявлені такі порушення і безслідне зникнення лікарських засобів. Найбільша недостача була виявлена саме в відділенні інтенсивної хіміотерапії. Загалом у лікарні не дорахувалися ліків майже на 8 мільйонів гривень, кажуть у прокуратурі. У масових крадіжках підозрюють завідувачку складу і 6 медсестер з різних відділень. Правоохоронці вважають, медсестри нагріли руки на 5 мільйонів гривень. Наразі їх усунули від роботи. Отримуючи якусь певну кількість ліків, медсестри мали записувати відповідні журнали звітності, як саме вони використовують, і відповідні відомості мали вноситися до історії хвороб дітей,
Однак, як установлено слідством, впродовж 3 років такі записи не велися. Завідувачці складу вже обрали запобіжний захід – домашній арешт. За даними слідства, вона підробляла документи під приводом видання препаратів для лікарні, привласнювала їх собі. Загалом за 3 роки нестача на складі сягає близько 3 мільйонів гривень. Тепер жінці загрожує до 7 років тюрми. Анастасія Старовойт, Ксенія Барвіненко, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. Скасування флюорографії та лікування хворих на туберкульоз амбулаторно чи вдома. Такі зміни невдовзі пропонує запровадити Мінохорони здоров'я. Чи на користь це українцям, намагалися з'ясувати мої колеги. Кілька днів тому на своїй сторінці у Фейсбуці виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я написала: методи боротьби з туберкульозом застаріли і їх потрібно змінювати. Для початку відмовитися від флюорографії і замінити стаціонарне лікування амбулаторним. Медики з побоюванням очікують наслідків. Якщо ми зараз відпустимо цих хворих в середовище назад, де вони проживають, це призведе до зростання рівня захворюваності, до інфікування здорового дорослого населення, до інфікування людей. У цьому протитуберкульозному диспансері лікуються майже 500 хворих. Більшість без хатчинки, алко- та наркозалежні. Лікувати їх поза стаціонаром, запевняють медики, нереально. Вони лікуються амбулаторно з перервами, не мають прихильності до лікування. І це призвело до того, що хворі, які поступають у стаціонари, запущені. Самі лікарі не дуже розуміють, у чому новизна. Ще 2014-го МОЗ постановило, у диспансері можуть лікуватися тільки пацієнти з відкритою формою туберкульозу. Зрештою, в Тисменському районі, до прикладу, різко зросла не лише кількість хворих, але й смертність серед них. За даними нашого стаціонару, у 2017 році у нас 20% пацієнтів померли на першому тижні лікування. Не на часі відмови від флюорографії, запевняють медики. Метод діагностики, запропонований Супрун, аналіз харкотиння, дієвий, але в Європі, а не в Україні. Враховуючи рівень життя населення, враховуючи умови соціальне благополуччя населення, я би не став відмовлятися від флюорографії, тому що є так звані групи ризику, медичні і соціальні групи ризику, і їх необхідно обстежувати флюорографічно. У цій поліклініці флюорографію щодня проходять близько 100 людей. Саме завдяки цим перевіркам, кажуть лікарі, крім туберкульозу, у пацієнтів виявили інші захворювання легенів. Ми не тільки туберкульоз виявляємо, є повно різних хворіб і інших, і патологій, і легеневих, там, і таких, що потрібно, що люди навіть ніколи не знали, що в них таке є. За даними ВООЗ, Україна входить до 5 держав, де туберкульоз складно піддається лікуванню медпрепаратами. А зі 100 тисяч українців 64 хворі цією недугою. Це в 9 разів більше, ніж у європейських країнах. Більше того, за останні роки від туберкульозу дедалі частіше страждають діти. Даніл Снісер, Жанна Дочак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал Інтер. Щойно закон про посилення заходів проти злісних неплатників аліментів набув чинності, як в Україні почалося справжнє полювання на їхнє майно. На Черкащині боржників розшукують одразу 4 пересувні групи держвиконавців. Що забирають на користь дітей у безвідповідальних батьків і як цим можуть скористатися шахраї, розкаже Станіслав Кухарчук. Чи не щодня виконавці проводять рейди в полюванні за неплатниками аліментів? Лише на Черкащині таких понад 16 тисяч. Господар цієї квартири заборгував за утримання дітей майже 80 тисяч гривень. Ось тільки описати квартиру пристави не змогли. Вдома його не застали. А у цій квартирі, за інформацією виконавців, мешкає мати, яка лишила 2 дочок на батька ще 15 років тому. Той подав на аліменти. Пристави прийшли описувати частину квартири, яка нібито належить жінці. Та в помешканні живе її колишня свекруха. І візиту держслужби вона аж ніяк не чекала. У 2004 році її відсюди виписали. Отсюда, з цієї квартири, судом. Ніяких аліментів вона не платила. Їй платили, наоборот, ці 2 дівчинки, які залишилися старші зараз, вони з її пособі їй давали пенсію.
Понимаете, лікувати. Таких казусів досить, кажуть виконавці. Та відшукати неплатників доволі складно. Хоча з посиленням закону дехто з них вирішив якнайшвидше погасити задавнені виплати. Бо ж можуть і прав водія позбавити, і за кордон не випустять. Батько 19-річного Станіслава заборгував колишній дружині 70 з гаком тисяч гривень. Хоч і живе з ними в одній квартирі. Доки той на заробітках, пристави описують його третину житлоплощі. Я не знаю, що сказати. Как бы я к этому ставлюсь. Как оно так должно и быть. Проте сусіди заступаються за чоловіка, хоча від камери й ховаються. Хороший хлопець. Постоянно вершник, гроші сину даває. От машину скупив, приїжджав буквально пів місяця назад. От я знаю, посилки він приносить, учив його, вивчив на водія. Мати Станіслава захотіла отримати повну компенсацію аліментів – грошима. Але видадуть їх жінці тільки після того, як продадуть чоловікову частину квартири. Далі вона буде оцінена, виставлена на систему електронних торгів на СЕТАМ і буде реалізовуватися. І від реалізації погашується заборгованість по аліментам. Така схема погашення аліментних боргів дуже зручна для шахраїв, запевняють юристи. По-перше, покупець стає повноправним власником частини житлоплощі і має право там жити. По-друге, невідомо, що цей покупець робитиме зі своєю нерухомістю далі. Нових власників може спонукати для певних шахрайських дій з іншою частиною власності. Тому що реалізувати частку квартири – це дуже проблематично. Коли можна реалізувати всю квартиру? Крім того, юрист закликає платити аліменти тільки офіційно, щоб у колишнього чоловіка чи дружини не виникало бажання вимагати компенсації аліментів по другому колу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Далі повідомлення з-за кордону. ДТП на сході Туреччини. Мікроавтобус урізався в обмежувальний бар'єр і спалахнув. 17 осіб загинули, 36 поранені. За даними турецького МВС, жертвами ДТП стали біженці з Афганістану та Пакистану, які незаконно перетнули турецько-іранський кордон. За словами очевидців, від сильного удару кількох пасажирів викинуло на проїжджу частину. Їх збило інше авто, яке не встигло загальмувати. У РФ заарештували ще одну людину за пожежу у Кемерові. Це генеральний директор компанії «Кемеровський кондитерський комбінат» Юлія Богданова, яка володіє сумнозвісним торговельним центром «Зимова вишня». За даними слідства, Богданова була відповідальною за дотримання пожежної безпеки, неодноразово повідомляла своїм підлеглим про недоліки системи протипожежної безпеки будівлі, але нічого не зробила для їхнього усунення. Раніше затримали і 5 підозрюваних, серед них керівники, які також відповідали за пожежну безпеку та охоронець, який вимкнув пожежну систему сповіщення. Нагадаю, за офіційними даними, 25 березня внаслідок пожежі у торговельному центрі у Кемерові загинуло 64 людини, з них 41 дитина. Утім, громадськість міста вважає, що влада приховує справжні набагато більші цифри. Кілька тисяч жителів російського Волоколамська зібралися під міською адміністрацією, вимагаючи закрити сміттєвий полігон «Ядрово» та запровадити в регіоні надзвичайний стан. Полігон розмістили за кілька кілометрів від міста. Місцеві майже рік скаржаться на різкий запах та влаштовують мітинги. Минулого тижня десятки дітей у Волоколамську звернулися по допомогу через забруднене повітря. У відповідь на протест місцева влада лише оголосила, цитую, про початок процедури запровадження надзвичайного стану. Хотіли підірвати лише кригу, а повилітали шибки у вікнах. У Казахстані внаслідок вибуху на річці Іртиш постраждали мешканці 5-поверхівки. Очевидці саме з вікна знімали на відео, як на водоймі підривали кригу, як раптом на них посипалося скло. Влада виправдовується, мовляв, пішли на такий крок через проблеми з гідроелектростанцією. Крига стала на заваді, вода вже затопила кілька районів, а компанія, якій довірили підривні роботи, не розрахувала кількості вибухової речовини. У Британії готуються до весілля року. Вже за півтора місяця, 19 травня, поберуться принц Гаррі та акторка Меган Маркл.
У поліції очікують, що на подію прийдуть понад 100 тисяч відвідувачів з усього світу. Для підтримки порядку збільшать загони правоохоронців. Навколо Віндзорського замку, де відбудеться весілля, встановлять безпекові кордони. Усі гостей скануватимуть та вилучатимуть небезпечні предмети. За словами правоохоронців, це буде одна з найбільших операцій в історії поліції долини Темзи. Писанки, які не треба фарбувати. У Польщі управляються у різних техніках до католицького Великодня. І, зокрема, згадують давні традиції, як прикрашали яйця нитками та очеретом. Що з того виходить, дивіться у нашому сюжеті. У яскравій вишиванці з плетеним коміром Галина Вітовська працює над своїми писанками. Вона народна майстриня із 40-річним стажем. У Любліні має свою крамничку, де не лише продає національні сувеніри, а ще й навчає всіх охочих польських традицій. До Великодня влаштувала майстер-клас для дітей із прикрашання писанок. Матеріал, з яким ми працюємо, дуже м'який і приємний на дотик, але з ним треба бути дуже обережним, адже він може швидко зламатися. Матеріал, яким прикрашають писанки в Польщі, справді незвичайний. Жодних фарбників у ньому немає. Переважно тільки природний матеріал, який майстриня Вітовська збирає сама. Мені треба десь місяць, аби зібрати пагони комишівника. Це треба робити на ранніх стадіях його росту. Це нелегко, адже він росте в заболочених місцях, тож без гумових чобітків не обійтися. З молодого очерету, а точніше з внутрішньої частини пагонів, майстриня робить заготівлю для прикрас. На вигляд це слабо нагадує рослину, скоріше спагетті. У такий спосіб традиційно прикрашали писанки до Великодня в північно-східних регіонах Польщі, де проживає велика громада поляків-курпів. Людям дуже цікаво, що за матеріал використовують для курпських писанок. Чомусь усім здається, що це спагетті або якийсь крем. А насправді це очеретне волокно. Усі диву даються, як таке взагалі можливо. Природний матеріал для писанок білий. Його не фарбують, а просто приклеюють до яйця різними візерунками. Ну а кольору додають нитками. Є дуже багато варіантів візерунків, якими можна прикрасити писанку. Не лише зигзагом усе викласти, а й маленькими кружечками. Виходить дуже красиво і яскраво. Це давня традиція – прикрашати писанки такими орнаментами. Для курпів ці кольори і форми дуже характерні. Ми вбираємося в одяг, вишитий зеленими, чорними, рожевими і жовтими нитками. Великдень у Польщі католики відзначатимуть 1 квітня. Писанки – це невід'ємна частина релігійного свята. Поляки хваляться, що перше розфарбоване яйце на їхніх теренах знайшли ще в 10 столітті. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». Перший готель для котів відкрили в іракському місті Басрі. Про те, що жителі там наледве самі зводять кінці з кінцями, тварин обіцяють доглядати у комфортабельних умовах. На м'яких килимах, з іграшками, щоденними прогулянками та перукарськими послугами. Господар закладу – студент ветеринарного факультету. Він каже, що готель відкрив не так заради заробітку, як через любов до тварин. Утім, за одну добу господарям чотирилапого доведеться викласти від 4 до 6 доларів. Унікальне поповнення у зоопарку німецького Дуйсбурга. Там уперше за 40 років народився вомбат. Тваринці вже 5 місяців, втім відвідувачам її показали лише тепер. Досі маля було заслабке, вомбата назвали Апарі. Нині дитинча здебільшого сидить у сумці своєї матері, а згодом почне освоюватися у вольєрі. У Каліфорнії виписали з лікарні бенгальського тигра. Місяць тому в нього діагностували грижу, довелося робити операцію. Це не перше випробування для тварини. Півроку тому його ще тигреням намагалися ввести до штатів у багажнику. Тоді контрабандиста затримали, а нині, після виписки, тигр знову повернувся до свого друга, з яким ділить вольєру зоопарку Сан-Дієго. Обидва ще замолоді, аби конкурувати, тож цілими днями граються одне з одним. У Японії розквітла сакура. Цього року дерева розпустилися навіть раніше, ніж очікували. Токіо буквально потопає у біло-рожевих квітках, що означає настання довгоочікуваної весни. Японці не можуть намилуватися краєвидами, беруть човни, катаються каналами, влаштовують пікніки, а ще фотографуються на тлі квітучих дерев.
І це всі повідомлення наразі. Наступного разу ми побачимося у наступному випуску. Він буде о 17:40. Ми поговоримо про події дня в цілому. Вдалої п'ятниці.